У вінницьких тролейбусах з'явиться Wi-Fi. Безкоштовно під'єднатися до всесвітнього павутиння у них можна буде вже за місяць. А допоки вирішуються технічні питання. Новенькі тролейбуси облаштовують відеореєстраторами, встановили їх вже в 25 та випустили на лінії. На тролейбус номер 1 відеореєстратор встановили одним з перших. Камери тут дві. Одна слідкує за дорогою, інша за тим, що відбувається в салоні. Відповідає за правильне під'єднання реєстратора інженер-програміст. Так як тролейбус досить складний, потрібно було писати запрос на завод-виробник, щоб він давав технічні умови для його підключення. Він підключений до резервної мережі, після нього стоїть адаптер на 12 вольт, так як бортова система тролейбусу 24, і використовується звичайний автомобільний автореєстратор на дві камери. Відео, яке зніматимуть реєстратори, зберігатиметься впродовж 3 днів. Дані конфіденційні, проте можуть надаватись на вимогу правоохоронців, в разі як у пасажирів поцуплять гаманець чи сумочку. Вони допоможуть у пошуках злочинця. Проте це не єдина причина появи реєстраторів в тролейбусах. Для нас це дуже важливо, тому що така процедура нам зменшує навантаження, по-перше, при розгляді питання, спірних питань, при якомусь ДТП чи якійсь іншій пригоді, яка буває на дорозі. От, і відповідати тим же мешканцям Вінниці, чому було в той час затримка руху, чому так погано спрацював чи водій, чи кондуктор. Тобто це сучасна практика. До нововведення водії тролейбусів поставились спокійно. Кажуть, потрібно рухатись в ногу з часом. Зручно, сучасно, дивимося вперед. Можна дивитися як вперед, так і на салон. Одночасно з відеореєстраторами у нових тролейбусах з'явиться безкоштовний інтернет. Тож тепер вільний доступ до нього матимуть не лише пасажири трамваїв. Уже обладнання закуплене, відпрацьовується з заводом питання технічні. І я думаю, що на протязі місяця в цих 40 тролейбусах вже буде стояти Wi-Fi, де ви можете використовувати сучасні технології. Готуються в транспортній компанії доукомплектувати і автобусний парк. Чекають, поки надійдуть придбані 30 богданів. Перед тим, як випустити їх на маршрут, кожен обладнають GPS-навігаторами. Ось ці два нових тролейбуси – останні з партії 40 тролейбусів, які отримала Вінницька транспортна компанія. Кожен з них обладнають відеореєстраторами, підключить безкоштовний Wi-Fi. Ну а в планах компанії – пустити ще один новий маршрут – 14-й. Він з'єднає залізничний вокзал та аграрний університет. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».